Приймали гостей з Одеси. Футзальна енергія у сьомому турі екстраліги зіграли проти епіцентру «Кавангард». Із цим суперником львів'яни вже зустрічалися перед початком сезону у Кубку Львівщини і перемогли 1-0. До того ж, енергетики не програвали уже 3 матчі поспіль. Остання звитяга була над покровським «Титаном» на виїзді. Чи вдалося львів'янам продовжити переможну серію – дивіться далі. Із часів матчу за суперкубок енергія вдома не перемагала. А порадувати своїх вболівальників львів'яни хотіли. Хочеться глядачів радувати, вони ж приходять, треба, щоб було свято, не тільки перемога, і голи, і моменти. Для цього є всі підстави, щоб забивати. Причини забивати були і в епіцентра. Їм після поразки від Хіта у минулому турі необхідно було перемагати. Це гра навіть не за 3, а за 6 очків, бо ми відстаємо від енергії лише на 2 пункти. Із перших хвилин в атаку ніхто не поспішав. Футзалісти пристрілювались і повністю не відкривались. Формат чемпіонату помінявся і навіть одне очко, я думаю, зараз важливе. Тому, я думаю, команди не будуть так відкриватися, як коли був плей-офф. І тому такі матчі виходять важким, цепкими. Моменти з'явилися ближче до кінця першого тайму. У ворота одеситів загрозливо прострілювали Кусь, Легензевич і Струк. Не відсиджувалися у захисті і гості. Та львів'ян рятував Пітуля. Грали від оборони. Завдання було, як і у всіх матчах – контратакувати. І в першому таймі в нас це виходило. Навіть було декілька моментів. Хоч скільки Валерій Легчанов не показував, як треба забивати, але на перерву команди пішли без голів. Суперник хороший, додав порівняно з минулим роком. Чітко організований, грають по рахунку, в них своя фаза розвитку. Вони відпрацьовують позиційну роботу і з виходом в контргру, тому мали моменти в цій грі, тому тяжко з ними розхвитатись. У другому таймі одесити почали пресингувати, та Андрій Пітуля надійно охороняв свої володіння. У нас була велика кількість моментів, але, напевно, добре зіграв воротар команди суперника. Енергія також створювала моменти. Ось мав шанс відкрити рахунок Тарас Кусь. У них є люди, які можуть обіграти і зробити гру. Власне, це людина і зробила. Людина, про яку говорить Євген, це Віталій Радевич. Саме він відзначився першим голом у зустрічі. Рахувальщик 1-0 на користь команди «Енергія». Нам взагалі важко голи даються. Добре, що забили. Ми дуже багато працюємо зараз на тренуванні, на реалізацію. І все-таки десь побачив, що воротар трошки, напевно, зіграв не дуже. Він стояв в лінії воріт і треба було просто виконати і попасти. Так вийшло. Після голу господарі продовжували атакувати, але м'яч вперто не залітав у сітку епіцентра. Та й в одеситів з реалізацією були проблеми. Вже другий матч поспіль вони без голів. Повторюється ситуація, яка була з Хітом. Теж програли 1-0. Якщо ми протягом 2 ігор не забуваємо жодного гола, то як ми можемо перемагати? Енергія 1-0 перемагає епіцентр. Попереду на одеситів чекає гра з покровським «Титаном», а львів'яни готуватимуться до дербі з івано-франківським «Ураганом». Алла Васьковська, Григорій Сюскін, «Правда тут».